Для мяне вялікі гонар сёння прымаць такіх гасцей, Мікола Рабчука. Дзякую украінскай амбасадзе за тое, што вырашыла менавіта да нас прыйсці. І у нас сёння ў якасці такого падарунка будзе відэазапіс. Для нас ён эксперыментальны, але вось я спадзяюся, што ўсё добра атрымаецца. І так што будзе яшчэ відэазапіс потым у інтэрнэце гэтай дыскусіі. Таму я вельмі прашу гаварыць усім у мікрафоны, каб у нас все атрымалася добра. Добрага вечара, прыемнага вечара, цікавага вечара ўсім. Дзякуй. І яшчэ адзін прывітальны голас. Спадарыня Марыя вот толькі сабралася фатаграфаваць, вот, а я збіраюся даць ёй мікрафон. Шановні друзі, добрага дня. Мені дуже приємно, що посольство України в Білорусі сьогодні тут присутнє. Власне, господарі цього приємного, дуже затишного приміщення дозволили нам провести тут сьогодні таку зустріч. Я, звичайно, не можу не сказати про те, що в нас сьогодні шановний і дуже відомий гість з України – це Микола Рябчук, який представляє сьогодні оцей формат дискусії. Ми дуже щільно працюємо з Ігорем Бабковим, Андрієм Хадановичем. Вибачте, з Андрієм Хадановичем, з галереєю У, з усіма тими, хто представляє білоруських письменників. І завтра у нас в посольстві буде продовження сьогоднішньої зустрічі, але формат буде дещо інший. Шановний гість наш Микола Рябчук буде зустрічатися з дипломатами посольства, з українською діаспорою в Білорусі. Це буде закриття року української літератури. Також буде дуже цікава дискусія. На жаль, я не можу всіх запросити туди, тому що ви розумієте, що посольство – це організація, яка може запросити лише за попередніми запрошеннями. Але я ще раз хочу сказати про те, що я дуже вдячна, що ми сьогодні маємо таку можливість тут зустрічатися. І хочу також сказати, що я сподіваюся, що призначений посол України в Республіці Білорусь, який незабаром також з'явиться тут, буде також гостем цієї затишної аудиторії. Дякую. Дякую. Ну, яшчэ раз мяне завуць Ігар Бабкова. Я буду мадэраваць нашу сённяшнюю сустрэчу, сённяшнюю дыскусію. Пакуль народ яшчэ падыходзіць, пачну з невялічкага ўспаміна. Недзе каля года таму маленькая група энтузіястаў, якія сабраліся, аб'ядналіся вакол кнігарні Логвінаў, выдавецтва Логвінаў, літаратурнага дома Логвінаў, вырашылі распачаць публічную кампанію і назваць гэту публічную кампанію «Зразумець Украіны». Украіну. У нас не было досвіду перад гэтым як бы правядзення нейкіх публічных акцый, публічных кампаній. Мы просто выдавалі кнігі, займаліся літаратурай, ладзілі там вот такія герметычныя інтэлектуальныя дыскусіі, а тут вырашылі вот палезці ў публічную прастору, вот на адкрытую мясцовасць, як бы, ну, з тым, каб вот прэзентаваць сваё разуменне, сваю візію. І мы неяк ад самага пачатку вырашылі, што гэта будуць ціхія падзеі, што мы не будзем спрабаваць, як бы, ну, займацца вот такой вот віруснай інфармацыяй ці віруснай рэкламай, ці вот як бы ідэалогіяй. То есть мы не будзем спрабаваць будаваць барыкады і агітаваць як бы са сцягам ісці змагацца. Таму што сцягі, барыкады і вірусы вельмі хутка прамінаюць, а мы вырашылі, што падзеі, якія будуць адбывацца ў межах гэтай кампаніі «Зразумець Украіну», мусяць застацца ў культуры. Толькі культурай і толькі як бы мысленнем можна сапраўды перамагчы вот як бы тую звар'яцелую вайну, сведкамі якой мы все з вами з'яўляемся. І толькі
сапраўдныя, можа быць, ціхія, глыбокія, герметычныя падзеі, яны застаюцца і врэшце рэшт перамагаюць. Ну і цягам гэтага года в розных месцах, на розных пляцоўках такія ціхія падзеі адбываліся. Андрэй Хаданович, які тут прысутны, ён прапанаваў беларускаму народу адзін з найлепшых курсаў інтэрпрэтацыі сучаснай украінскай літаратуры. В кнігарні Логвінаў два разы на месяц якбы мы збіраліся, все гэта запісывалі, дарэчы, выкладалі. Я думаю, што в Украіне якбы нема такога уважлівого, падрабязнага і глыбокага прачытання сучаснай украінскай літаратуры з каранямі якбы там в 50-х, 60-х годах, як гэта зрабіў Андрэй Хаданович. Не пры Міколі будзе, канешне, сказана галоўным літаратурным крытыкам. Вось. Максім Жбанкоў гэты самы час зрабіў шыкоўныя ўводзіны ў украінскае кіно. Зноў жа такі па серадах, на гэтых серадовішчах мы глядзелі украінскае кіно і не проста глядзелі, а это была сапраўдная герменевтыка гэтай візуальнай прасторы украінскай. І тыя, хто прыходзілі, і тыя, хто былі, я думаю, што не расчараваныя. Я ўжо не кажу пра Жадана, які блукаў па Менску напрыканцы вясны, на пачатку лета, і які тут сустракаўся, піў, вёў размову, тлумачыў нешта. Я не кажу пра Ірванца і Любу Якімчук, якія тут блукалі, зноў жа такі, паміж Каптарунамі і Менскам. Весь год адбывалася вельмі, вельмі многа падзеяў. І калі мы падумалі, якім чынам все гэта можна падсумаваць і, можа быць, завершыць, таму што все мусіць якбы завершацца, нікога, акрамя Міколы Рабчука, мы сабе не маглі уявіць, якбы в якасці чалавека, які і святочна, і ў той же час сутнасна дапаможа нам паставіць гэтыя шматкроп'і. І мы прыдумалі такую сустрэчу, і дзякаваць Бога, Мікола сярод всіх сваіх вандровак, універсітэтаў і абавязкаў якраз меў гэтыя дні вольныя, і ён прыляцеў да нас у Менск. І ясна, што два дні, сёння і заўтра, ён аддадзены на растерзанне там журналістаў, інтэлектуалаў, старых сябраў, якбы там ад нашай Нівы, Архея, пілсаты, там якбы всё. А сёння ў нас якбы крышачку іншы жанр, такая, якбы, калі можна так сказаць, учта духа, якбы дыскусія інтымная, спакойная, і зноў жа такі якбы ціхая пра ідэнтычнасць беларуска-украінскую літаратуру, якбы пра сутыкненне геопаэтыкаў і геопалітыкаў, геопаэтыкі, геопалітыкі, і гэтак далей, гэтак далей. Я буду мадараваць, задаваць пытанні ці спрабаваць маўчаць. Ясна, што нашая задача як мага болей даць слова, і пачуць самога Міколу. І вы таксама актыўна ўдзельнічайце, якбы натуйце, задавайце пытанні. Перадаю слова адразу Міколу, каб ён сам прадставіўся і сказаў, можа быць, на пачатку, што хоча. Дуже дякую, Ігор. Добрий вечір всім. Я так старатимусь говорити повільно, щоб мене було легше розуміти, хоча мені важко говорити повільно. Друзі, насамперед я вдячний всім, хто мене сюди запросив і хто причетний до цього запрошення і до цієї зустрічі. Я був всього лише двічі у Мінську в своєму житті, а в мене життя вже досить велике, мені вже за 60. Вперше я був тут 40 років тому як електросвітлювач театру імені Заньковецької на гастролях у Мінську і Віцебську. А вдруге і востаннє я був в 2000 році, подорожуючи з цілим поїздом письменників. Тоді ще була спілка письменників, де ми могли зустрітися.
Два рази це не так багато, але я можу сказати, що мій контакт є дуже давнім і постійним. Тобто я намагаюся стежити за тим, що відбувається в Білорусі, намагаюся читати, ну, принаймні, архи, принаймні, іноді зазирати в нашу Ніву і підтримувати контакти особисті з колегами. Я дуже вдячний присутньому тут Валерію Мазинському, який мені дав перший, можна сказати, урок білоруської мови. Це не був урок в буквальному значенні цього слова, це був гастрольний урок. Він привіз театр імені Якуба Колоса до Львова на гастролі, здається, в 76-му, 77-му році. І я ходив на ці вистави, які йшли білоруською мовою. Це я вперше зіткнувся з живою білоруською мовою в театрі. Виявилося, що все зрозуміло, чи майже все зрозуміло, що не зрозуміло, здогадуєшся. Ну, якісь слова там апошній, там, чи ще щось таке, яке не зовсім для українця звичні. І потім, коли я розказував своїм друзям у Львові, що от я ходжу на гастролі на вистави дуже гарного театру і кажу, радив усім піти подивитися, багато хто дивувався, як? А і що, і ти розумієш все? Я кажу, та друзі, там нема що розуміти, це майже та сама мова. Ну, звичайно, це перебільшення, це не та сама мова, але це справді мова, я б сказав, настільки близька, як, ну, скажімо, словацька і чеська. Це мова, яка, на мій погляд, відокремлена від нас, ну, взагалі Україна від Білорусі відокремлена адміністративним кордоном Речі Посполитої між Литвою і Польщею. Від Росії ми відокремлені цивілізаційним кордоном між Річчю Посполитою і Золотою Ордою. І це дві дуже різні межі, дві дуже різні кордони. Я, власне, весь час колегам нагадую про цю різницю, що так, і там є межа, і там є межа, тільки це зовсім різні межі. Отже, те завдання, яке переді мною стоїть, а саме сказати щось нове про ідентичність, воно, на мій погляд, не здійсненне, важко його виконати, бо про ідентичність написано вже десятки книжок, чи тисячі навіть статей. І, звичайно, ну, збагатити ваше знання, я боюся, мені не вдасться. Але водночас ми справді можемо обговорити ті дуже динамічні процеси, які відбуваються сьогодні саме в формуванні національної ідентичності і в Україні, і, на мій погляд, в Білорусі теж. Я принаймні спробую сформулювати дві дуже, на мій погляд, важливі принципові тези. Перша полягає в тому, що Україна і Білорусь дуже подібні до всіх інших східноєвропейських народів, тому що в нас формування національної ідентичності відбувалося, ну, я говорю тут про модерну національну ідентичність, так, відбувалося за тою самою моделлю, що і в словаків, і в хорватів, і в багатьох інших, тобто, ну, модель, яку описав Мирослав Грох, тобто, він говорив про три фази, так, А, Б, С. Фаза А – це коли інтелектуали десь на початку 19 століття збираються собі отак, як ми, там, за кавою, ну, тоді не за кавою, за чаєм, мабуть, за самоваром, не знаю, за чим вони збиралися. В кожному разі, вони мають певний сентимент. Вони всі нормальні, освічені, піддані Російської імперії, чи там Габсбурзької випадку хорватів чи словаків, але вони мають якийсь сентимент до історії, до народної культури, от вони займаються такою, значить, якоюсь археографічною роботою. Вони публікують збірки казок, там, пісень народних, пробують самі щось писати народною мовою. От це, власне, ця перша фаза, яку Грох називає археологічною, чи археографічною, чи академічною. Вона безневинна політично, ці люди не ставлять ніяких політичних завдань. Зрештою, Котляревський писав «Енеїду як жарт». Він ніколи не надавав цьому значення якогось епохального. Вона потім стала епохальною, а для нього це була просто забавка для друзів, така розвага на народній мові щось таке веселе написати, дотепне. Але вони створюють ґрунт. От вони, діючи цієї першої фази, вони створюють той ґрунт, вони якби показують і всі багатства, які є в цій простонародній культурі, ну, бо аристократія вся асимільована, аристократії немає. Є тільки простий народ, є селянство. Але є
є певні оці багатства, і є історія. Вони публікують хроніки, вони пишуть самі якісь свої історичні трактати. І приходить друге покоління, це вже фаза Б за грохом, коли яке раптом каже: о, тут у нас багата спадщина, у нас багата історія, дуже цікава історія, дуже барвиста. У нас колосальний фольклор, у нас прекрасні пісні, прекрасні народні вірші, танці і так далі, і так далі. Чому це має бути пропаще? Чому це має бути втрачене? Вони: ні, це треба воскресити, це треба відновити, це на цьому можна будувати нову культуру, нову національну культуру. І вони починають це робити через публікації, через освіту, через писання, вже свідоме писання цією мовою. Вже не як жарт, а вже як серйозний меседж до читача, до ширших мас, якби. Тобто це вже свідома націотворча діяльність починається. Дуже, дуже важливий момент. Це, між іншим, ця різниця між Гоголем і Шевченком, який описує Грабович, дуже добре описує професор Грабович. Він каже, що для Гоголя, Гоголь був великим патріотом України, а для нього ця Україна була вже минулим. Минулим, яке не повернеться. Так, це було прекрасне минуле, героїчне минуле. Він його дуже барвисто описує, з любов'ю описує. І взагалі це життя, весь цей побут, все дуже, дуже в нього, дуже патріотичне, я б сказав. Але для нього це минуле, яке вже не повернеться. Майбутнє, воно вже в рамках Російської імперії. Імперія – це майбутнє. А тут раптом з'являється Шевченко, як представник другої фази, як вже цієї фази Б, так? І він каже: ні, а чому воно має бути минулим? Ми це воскресимо. І в нього з'являється цей образ цієї України, яка не померла, а приспана. Її вороги приспали, злі люди приспали, так? А ми повинні будити. От покоління будителів. І тоді вже після цих двох поколінь з'являється третє, це вже ця фаза С за Мирославом Грохом, яке ставить політичні завдання. Тобто воно вже каже: ні, цього не досить, так, не досить просвіщати народ, не досить ширити цю культуру через освіту, через пресу, а треба висувати вже якісь політичні вимоги. Творяться партії, творяться громадські організації, творяться всі ці різні інституції. Це те, що відбулося в Габсбурзькій імперії, не відбулося в російській з відомих причин. Тому що занадто була репресивна ця імперія, вона просто не допустила фази С. Фаза С фактично ні в Білорусі, ні в Україні не реалізувалася в рамках Російської імперії. Вона реалізувалася в Галичині, яка була під Габсбургами. Оце основна різниця, коли говорять там про дві України і так далі. Це історична відмінність. Відмінність, яка зумовлена різницею між двома імперіями. Там третя фаза реалізувалася. В кінці 19 століття там сформувалося повноцінне громадянське суспільство, українське громадянське суспільство. Тобто не тільки політичні партії, а й жіночі організації, студентські, молодіжні, спортивні і так далі, і так далі. Те, чого не могло з'явитися в Російській імперії. І фактично ми живемо в ситуації нереалізованої фази С. Власне, фаза Б навіть десь не до кінця була реалізована. Ні в 20-ті роки, коли була якась спроба її реалізувати в рамках більшовицької політики націоналізації чи коренізації, ні тепер теж якісь відчайдушні намагання закінчити цю фазу Б і розпочати фазу С. Проголошення незалежності, це вже мій останній аргумент, зіграло парадоксальну роль, я думаю, і для українців, і для білорусів. Тому що раптом виявилося, що не обов'язково проходити всі ці фази. Тобто для бездержавного народу, безумовно, ці всі три фази треба пройти. Так? Для того, щоб вибороти потім цю незалежність. Треба мати цю фазу С, мати ці всі організації, політичні вимоги. І тоді добиваються автономії чи навіть незалежності. А тут раптом незалежність, невідомо звідки з'явилася. От імперія розпалася, і вона, як дехто каже, деякі публіцисти кажуть, от впала на голови. Ну, це не зовсім так, але от уявімо, що вона впала на голови. І раптом виявляється, що в тій самій країні, я в даному випадку говорю про Україну, про Білорусь ви краще знаєте за мене, раптом виявляється, що в тій самій країні є величезна частина населення, яка ніколи ні про яку незалежність не думала, тим більше не боролася за неї. І раптом вони стають громадянами незалежної країни. І одночасно є велика частина населення, зокрема в Україні, яка хотіла незалежності, яка мріяла про неї, яка боролася за неї, яка зрештою партизанила 10 років від 44-го до середини 50-х. Тобто в них зовсім інше розуміння цієї незалежності, зовсім інше розуміння, яка має бути ця країна і тому подібне. І яким чином, як співіснуються дві спільноти? Та, яка пройшла всі ці грохівські фази, яка має абсолютно свідоме, усвідомлене розуміння незалежності, і та, яка
та частина населення, яка для якої це ну збіг обставин, випадковість. Але парадокс в тому, що саме ця частина населення вона успадкувала державу. Вона репрезентує еліти, які тому що ну совєтські еліти походили з цієї частини населення. Совєтські еліти вони ніколи не були білоруськомовними чи україномовними. Це були нормальні совєтські, глибоко русифіковані, совєтизовані еліти. Вони приватизували і Білорусь, і Україну. Великою мірою це колоніальні еліти. Я вживаю цей концепт цих креольських еліт. Так? Я провожу таку досить ну, сумнівну, дискусійну паралель між креольськими елітами, там, скажімо, Латинської Америки чи інших колоніальних країн, які теж успадкували колоніальні держави. Вони відокремилися від Іспанії, відокремилися від Португалії, від Великого Королівства так, об'єднаного. Але вони не створили держави для індіанців, для кечуа, чи там для ацтеків, чи ще для когось. Так вони створили свою Болівію, Мексику, Парагвай, але це не є держави індіанські, це креольські держави. І це теж великий парадокс і України, і Білорусі. Яким чином мають співіснувати ці дві спільноти? Ну, креольська і аборигенська. Ну, очевидно, що в нас зовсім інші, в нас нема расових відмінностей, так, між одною групою населення іншою. В нас все це набагато складніше, а може простіше. Але все одно проблема є. Я іноді загострюю свідомо, я іноді провокую свідомо для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми. І останнє. Ми боремося, я вважаю, що спільна проблема і в українців, і в білорусів, це не тільки, власне, ну, вирішення проблеми співіснування цих двох спільнот, якби так, знайдення спільного знаменника, а він цілком можливий, так, очевидно, бо ті є громадянами, ті є патріотами своїх держав. Але також є проблема величезна, проблема емансипації від міфічної східнослов'янської спільноти. Я вважаю, це величезна проблема, і ця проблема, вона спільна не тільки в нас, вона спільна з росіянами. Це ви може здивуєтеся, але я готовий сперечатися, доводити, що це те, що це та проблема, яку мають і росіяни. Емансипація від уявної міфічної східнослов'янської спільноти. Те, що я іноді так трошки іронічно називаю православно-східнослов'янська умма, за аналогією до мусульманської умми, тобто духовна спільнота тих справжніх вірних. Чому важлива ця емансипація? Тому що ця спільнота, ця православно-східнослов'янська спільнота, яка була сконструйована, до речі, українськими кліриками на службі Петра І, десь на початку 18 століття, на межі 17-18 століття, ця спільнота в нас була збудована на засадничо консервативних, антимодерних, антизахідних цінностях. І сьогодні, якщо ви подивитеся на риторику, скажімо, ну, ідеологів руського міра, вона якраз такою є. Вона досі є ретроградною, архаїчною, антимодерною, антизахідною. Що з цього випливає? Що модернізація цих суспільств неможлива на основі цієї ідентичності. Так довго, як українці, ну, значна частина українців, росіян, білорусів, ідентифікують себе з цією спільнотою, домодерною, антизахідною, вони не здатні модернізуватися, вони не здатні прийняти інших цінностей, альтернативних цінностей, ті, які ми називаємо європейськими, хоча насправді це загальнолюдські цінності. Цінності свободи, цінності прав людини, цінності правової держави. Вони чужі цьому світові, цьому так званому руському міру. І це робить колосальний виклик для всіх цих трьох народів виокремлення, емансипація від тої міфічної уявної спільноти, прийняття іншої системи цінностей. Тому що ідентичність, я хочу підкреслити, це ототожнення себе не просто з якоюсь спільнотою людей, ну, якщо говорити про національну ідентичність, це також ототожнення з певною системою цінностей. Ми їх поділяємо або не поділяємо. Ми приписуємо цій спільноті, з якою ми себе ототожнюємо, певну систему цінностей. Ми їх приймаємо, не приймаємо, чи відштовхуємо. І від цього залежить той проект, який ми підтримуємо. Український проект чи білоруський проект. А ми маємо два проекти українських, мабуть, так само і два білоруських. Я це завжди мав на увазі, коли говорив про дві
України, бо мені іноді приписують цю концепцію, авторство цієї концепції, і навіть звинувачують, що я от поділив Україну. Ні, я не ділив України. Я коли пишу про дві України, я їх не ділю географічно. Я говорю про два проекти. Два, на мій погляд, абсолютно різні, несумісні між собою проекти. Проект України, заснований на модерних цінностях, так званих європейських цінностях, і України, заснований на цінностях цієї міфічної східнослов'янської, православно-східнослов'янської спільноти. Ретроградних, реакційних, консервативних, антизахідних, антиоксидентальних, антимодерних. Власне, Україна, на мій погляд, просунулася найдалі в процесі емансипації, але це не означає, що Білорусь не може просунутися так само в процесі емансипації від цієї спільноти, виокремлення з цієї спільноти. І це не означає, що Росія не може зробити якийсь крок в тому напрямку. Зрештою, ця дилема, ця суперечка між західниками і слов'янофілами, вона сягає ще глибини 19 століття. Це теж, до речі, рефлексія цієї проблеми. Ну, специфічна рефлексія, але вона відбиває цю проблему. Гаразд, я тут зупинюся, бо я вже висловив дуже багато контроверсійних думок. Маєте шанс на мене напасти, а я спробую відбитися. Дякую, Микола. Надзвичай пригожа і така переконавча схема двох креольських громадств, креольських держав, якби стратегічне бачення, в яким ми з українцями вельми подобні. І я зараз звернуся до білоруських удільників з такою, може бути, незвиклою просьбою. А давайте подумаємо, давайте не погодимося з Миколою і подумаємо, чому ми все ж таки різні, чи у чому ми різні. От не глядячи на те, що нібито і обставини, там якби і от геологія однолькова, да, ці геополітика, да, і регіон східноєвропейське поміжжя. Чому на виході з тих самих обставин і компонентів різні виніки? Андрій? Ну, шмат інтелектуалів розважають, кажучи про нас, тримаючися осі усход, захід, говорять про акцидентализм, говорять про усходні славянські некі штуки. Коли порівнювати Білорусь і Україну, можливо, у щасливі некі хвилини Україна оказується на крок чи на некілька кроків ближе до заходу і модерності, тоді білоруси з повишеною цікавістю глядять на українську культуру, українську літературу, українську поезію, український патріотизм, українську мову, якої часом білорусам бракує у себе. Я згадував кілька місяців тому у Каптарунах досвід нашого культового Володимира Короткевича, який починав рускомовними вершами ледь не до сталінського юбілею. Не ведаю, прибрали чи не прибрали гэтый верш з Аршанського музея Володимира Короткевича. А потім ён опинається в університеті Шевченка, де з вуснов українських колегов, українських інтелектуалів сутикається з незручним питанням, коли ти білорус, чому ти не говориш по белоруску. У ті часи цілком допускаю, що білорусу у рускомовній стихії мовної таке питання могло б не прийти у голову. Проходить некілька десятиліть, ваш покорний служка опинається у Варшаві на міжнародній школі, а я з російськомовної сім'ї, після російськомовної школи і російськомовного філфака, я своїх українських колегов у Варшаві отримлюють таке саме незручне питання, яке мушу пережити і отрефлексувати. Але це я у один бок якби пішов крішечку за господаром Миколом. Кажучи про захід у схід, ми забуваємо про іншу нейку такі, і інші боки. Лявоня, ближе і далі.
про іншыя бакі свету, параўноўваючы нейкі беларускі і украінскія паводзіны, беларускі і украінскі тэмперамент, нейкія культурныя мадэлі, я б яшчэ звяртаў увагу на поўдзень і поўнач. Люблю прыклад, пару разоў яго прыводзіў, люблю фальклорную песню пра бідну голоту в украінскай версіі, бідную басоту ў беларускай версіі. Усе вы ведаеце яе змест, так? Хлопцы выпіваюць, дзядзька багаты іх крыўдзіць, яны яму даюць урэшце рэшт у каршэнь. Так вось, беларуская песня на 8 радкоў даўжэйшая. Калі дзядзька ўпершыню абражае беларусаў, яны пачынаюць вельмі ветліва з ім дыскутаваць, пераконваць, пагадзіцца, разам выпіць. І толькі калі то ўжо, там па-расійску кажучы, канчаткова абарзел, да, таўкуць яму ў каршэнь. Вось гэтых 8 радкоў в украінскай версіі няма там. Адразу дзядзьку багатага пачынаюць вучыць уму розуму. Беларус, як на мяне, у некалькі разоў больш падумае ці засумняецца перад тым, як здзейсніць што-небудзь. Да? Часам гэта выходзіць на добра, часам выходзіць на кепска, да? на блага. Па азначэнні з такім тэмпераментам, ну, беларусы хутчэй за ўсё будуць назіраць, у найлепшым выпадку кантрабандай прыязджаць і дапамагаць са сваімі сцягамі рабіць украінскі майдан і украінскую рэвалюцыю. Да? З іншага боку, ведаеце розныя гістарычныя там перакосы, часам і на кепскія нейкія крокі беларуса раскрутіць. Ён увогуле можа быць больш лінівы, можа быць больш інтравертны ў параўнанні з экстравертным украінцам. Калі ўпадаць у нейкія такія стэрэатыпы, хочацца нас там абазваць беларускімі, славянскімі скандынавамі, праўда, некаторых там пазітыўных дасягненняў скандынаву бракуе, так, а украінцаў хочацца далучыць да балканскага такога карнавалу. Але я магу памыляцца, у мяне такое адчуванне ёсць. Наталка Бабіна пазітыўна завісла між двумя ідэнтычнасцямі, і цяпер, калі ў нас ёсць як бы два полюса, паглядзім, ці ўдасца ёй знайсці нейкую раўнавагу. Ну, сапраўды, калі вось зараз пан Мікола і спадар Андрэй гаварылі пра нейкія адрозненні беларускія і украінскія, то я злавіла сябе на думцы пра тое, што тут сапраўды важна не ўпадаць у нейкія стэрэатыпы. Канешне, я б сказала так, што пашкрабі любога беларуса, і ты знойдзеш нешта украінскае у родзе, у генеалогіі, у характары, і наадварот, пашкрабі любога украінца з Валыні, там, з Львоўшчыны, з Кіеўшчыны, і знойдзеш нешта беларускае. Разумееце, у Беларусі ёсць такі унікальны рэгіён Берасцейшчына, вось адкуль паходжу я. Да? Тобто людзі гавораць гаворкамі украінскай мовы. Давайте частину своєї промови я буду говорити так, як говорять у нас на Берестейщині, щоб ви почули, як саме там говорять. Я хочу сказати, пане Микола, що я коли говорю по-своєму, по-берестейську, в присутності українців, освічених, таких як ви, як представники посольства, то я трохи комплексую, бо ми тут на Берестейщині не маємо жодної української школи, вже 70 років як не маємо. Але колись мене вельми так міцно підтримала Оксана Забушко. Вона послухала мою мову і сказала, не комплексуйте, так як ви могла говорити Леся Українка або Ольга Коцюбінська, то для мене була необияка підтримка, тому що якщо брати так на прощки, ми ж за Казанкою в Бреському районі, де я народилася, і скажемо Колодяжним, де жила Леся Українка, то там може кілометрів зі 100 буде. Ось, до чого я хочу повернути. Коли ми зараз говоримо про ідентичність, ось вельми цікаво от ці теоретичні построєння вислухати, про які ви говорили. Да? А я от ловлю себе на думці, що я зараз бачу на практиці,
як адбываецца фарміраванне ідэнтычнасці у беларусаў, у украінцаў, у сяброў нашага таварыства украінскай літаратуры пры саюзе беларускіх пісьменнікаў, якое я маю гонар узначальваць. Гэтае таварыства украінскай літаратуры ўзнікла амаль 3 гады таму, у часы, калі быў акупаваны Крым, калі мы ўсе вельмі перажывалі тут за Украіну. І ясна, што беларускія пісьменнікі, беларускія інтэлектуалы думалі, як можна памагчы ў гэтай сітуацыі ў краіне. І вось мы вырашылі, што памагаць мы будзем тым, чым можам, а значыць, выданнем нейкіх кніг, стварэннем вось гэтага таварыства. І вот так все адбылося. І, канешне, калі мы сабраліся на першае наше паседжанне, такое установчае таварыства украінскай літаратуры, то былі думкі, што самае лепшае, што мы можам зрабіць, гэта збіраць грошы і пасылаць украінскай арміі, там, скажам, дапамогу. Але ўсё ж такі узнікла думка пра тое, што гэта важна, але ўсё ж такі нам трэба спрабаваць дапамагчы, узмацніць нашы сувязі на вот такім культурным уровні. І мне вельмі радасна, што вот на працягу гэтых 3 год выходзіць наш альманах беларуска-украінскі, які называецца «Справа». Гэта такое слово, якое звучыць аднолькавае па-украінскі, па-беларускі. Мне вельмі радасна, што да нас увесь час далучаюцца новыя людзі. Мне вельмі радасна, што таварыства наша, як бы ў нашым таварыстве кожны яго ўдзельнік знаходзіць нешта сваё. Для кагосьці важна менавіта займацца перакладамі з украінскай на беларускую, з беларускай на украінскую. Гэта наша асноўная задача, як бы папулярызаваць украінскую культуру тут, беларускую культуру ва Украіне. Для кагосьці важна вось захоўваць свае гаворкі, таму што мы друкуем тэксты па-беларуску, па-украінску, па-руску і на гаворках. Для мяне вельмі важна тое, што вось мы паднялі гэту тэму важнасці гаворак, і нам пішуць не толькі з брэсцкага рэгіёна, не толькі брэсцка-пінскімі гаворкамі, а вось у апошнім нумары, які зараз выйшаў. І мне здаецца, што он лепшы, мне здаецца, што мы раз адразу ўсё робімся лепшымі і лепшымі. Цудоўны тэкст ёсць напісаны на гаворкі віленскага краю Васілём Грынём. Ну, цудоўнейшая гаворка беларуская, жывая вельмі, цудоўныя тэксты. Для мяне асабіста ў дзейнасці нашага таварыства украінскай літаратуры, і тут я ўжо пераходжу да ідэнтычнасці, вельмі важным аспектам і вельмі важнай задачай з'яўляецца вось паказаць тое, што так, на Беларусі ёсць украінцы, мы тут жывем ад веку. Мы гаворым па-украінскі, у нас ёсць свая багатая украінская культура. З Берасцейчыны паходзіць шэраг украінскіх вядомых пісьменнікаў, такіх як Дмитро Фалькіўскі, якого, відаць, вывучаюць у школе, правда? Ён з Коврына, там захавалася нават хаця, дзе ён нарадзіўся. Такі як Іван Хмель, такі як Остап Лапскі, лаўрэат Шэвчэнкаўскай прэміі. Гэта ўсё нашы берасцейцы, такіх вельмі многа. І для мяне вельмі важна паказаць, што вось гэты пласт культуры ёсць. Навошта мы гэта робім? Чаму для мяне гэта важна? Таму што вот гэта вот ёсць тое фарміраванне, практычнае фарміраванне ідэнтычнасці, без адчування якога чалавек не можа быць чалавекам. Людына не можа бути людиною. Гэта тое, што даў нам Бог. Бывае, што мяне пытаюцца, ну навошта вам гэта? Ну вот навошта вам захоўваць гэтую украінскую мову. Вы жывеце ў Беларусі, карыстаецеся беларускай і рускай дзяржаўнымі мовамі. Навошта вам гэта? А я за ўсё адказваю так. Калі Бог даваў мне і маім землякам вось гэтую мову украінскую, то ён пра нешта ж думаў, чаму я павінна быць і адчуваць сябе вышэй за Бога і адмаўляцца ад таго, што я атрымала ад продкаў. Не, такога не будзе. Пад Богам ходзім. Вось гэта наша ідэнтычнасць. Іншая справа, што каб да яе дашкрабацца, каб гэта дачуць, каб гэта адчуць, ёсць багата розных перашкод. І з боку, скажам, ну, дзяржавы, да? Таму што дзяржава наша ўсё ж такі мне стаецца ставіць на мэту пабудавацца дэнацыяналізаванай. Мне здаецца, што гэта такая свядомая мэта нашай дзяржавы. Да? І ёсць нейкія перашкоды з боку там розных плыняў, асоб, рухаў. Але ўсё ж такі гэта не тое, што можа перашкодзіць да сябе дайці, і не тое, што можа перашкодзіць пабудаванню ідэнтычнасці.
Дякую, Наталка. У мене було таке дивне враження. От Наталка живе у Мінську, у Білорусі, обороняє українську ідентичність, але робить це вельми по-білоруську. От я спробую розтлумачити, якби, що це значить. Тобто, яна, от коли ви завважили, і у Миколи, і у Андрея були такі вельми масштабні ніякі конструкції, скажімо, от таке мислення масштабне в межах всієї нації. А Наталка якби перейшла на інший взровень, локальний. Тобто, от якби звернула увагу на те, що ідентичність це не тільки і не стільки от ці великі медіа, там ніякі телевізії, а перед усім це реальне життя. Живые люди, которые ну, живут там у Кобринах, там у Пинсках, у Полоцках, у Менсках, зрешты, вот у райончиках, приходят в некую простору, и вот идентичность, она повстает миновито в якости такого штодённого плебисцита вельми в конкретных просторах. Да? А вот, и я думаю, что чому это по-белорусски, потому что коли мы дискутуем с украинцами, а Микола завсёды, ну, коли мы сустракаемся где-нибудь там в Варшаве или в Киеве, во всех конструкциях прослизывает такая думка, что, ну да, как бы мы вельми подобные, но все ж таки украинцы крышечку далее просунулись, а белорусы так вот спозднились. А вот, как бы, что вот такие, не то что вечные лузеры, он так вельми тонко и деликатно про это говорит, але вот как бы это отчувание завсёды есть. Вось. И сами белорусы при этом, когда застаются сам насом и не боятся покрыть гостей, как бы яны гордо, конечно, рассказывают, что мы-то никуда и не бегали. Просто белорусская ситуация в отрознении от украинской и в литературе, и в культуре, и интеллектуально, и она значительно больше самодостатковая. Вот, и вот это может быть разница белорусской и украинской идентичности, это моя теза, рискованная, конечно, и крышечку перебольшенная, что белорусы не спешаются. От чому так отрималося, я не ведаю, але в Беларусі є відчування устойливості, самодостатковості і прага ну, от, до таких своїх аутентичних формів, причому рішимость триматися цих формів, навіть коли весь світ буде розказувати якби, тобі, що ти там якби, не прогресивний, там, архаїчний лузер, і весь світ якби, там, робить по-іншому. І от це я так потиху підвожу до наступного питання. Саме дивне, що от кольки 25 год неспішання і от такого лузерства, украинцы куда-то бегут, там как бы весь час когось догоняют, рассказывают, что вот еще там мы, вот еще пару кроков, и мы догоним и станем там с оправданными европейцами. Ну, а тут раптом хтось тукає знизу, як в тим анекдоті. І от ми раптом відчуваємо, що якби все радикально міняється, і тие, кого ми доганяли, ті там умкнулися догнати, якби бігуть ззаду. Не ведаю чому, може це просто стадіон, вони одорвалися і забігли нам у тил, але сапраўды апошні 2-3 гады є відчування радикального обнулення історичного періоду, що всі ті схеми інтелектуальні, от якими ми користалися, ну, вони просто мусять бути здадені там у архів історії ідеї, да, що та Європа, яку ми любимо і до якої ми імкнемося, вже не існує. Да, то есть та система каштовностей, знову же таки, якою ми кладем в основу наших якби, таких модерних спробов там догнать і долучиться, так само розвалюється. І ну, от є таке відчування дезорієнтації і неясності, що далі буде з нашими постколоніальними ідентичностями. Ці застанеться, наприклад, з нами у цьому храбрим новому світі література. Ці застанеться мислення.
ці універсітэты канчаткова ператворацца просто там як бы у канторы, якія выпісваюць як бы дыпломчыкі, вот гэтыя паперкі, да? Ці застанецца з намі ідэя Европы? Ці застанецца вот все тыя мроі і ну, як бы схемы, мадэлі, з якімі мы жылі апошнія 25 год? Гэта пытанне да Міколы. Ну, по-перше, я не вважаю білорусів лузерами. Ми просунулися далі тільки в одному сенсі. Ми просунулися трошки далі від руського міра, ніж Білорусь. Але це не так наша заслуга, як просто збіг обставин. Україна мала просто спадщину Габсбургів, якої Білорусь не мала. Я думаю, що це принципова відмінність. Ну, дві відмінності. Якщо говорити про історію, то Україна мала дві переваги. Одна – це, звичайно, частина, невелика, але важлива частина України належала до Австро-Угорщини, і це, звичайно, заклало дуже багато чого. І друга перевага, звичайно, вона мала все-таки цей степ, мала цю козаччину, амбівалентне дуже явище, але вона створила міф, величезний національний міф. Причому він був створений не лише українцями, але і польськими романтиками, і російськими романтиками. Всі приклалися до творення цього дуже барвистого, дуже ефектного міфу козаччини, і це, звичайно, стало однією з підвалин національної ідентичності. У 19 столітті білоруси, на жаль, цього не мали. Вони мали, звичайно, прекрасний міф литовської держави, але, втративши вільно, вони дуже важко цей міф відбудувати. Це власне тільки того. Я взагалі не вважаю, що національна ідентичність – це щось таке назавжди дане і абсолютизоване. Вона виникла досить пізно, тому що до 19 століття люди не надавали великого значення національній ідентичності. Ідентичності, людські ідентичності до модерного часу – це були насамперед, звичайно, конфесійна. Це було те найважливіше, за що люди клали голови і віддавали життя за віру. Це було найсуттєвіше. Друга ідентичність була, безумовно, станова. Належали до такого стану, до аристократії, чи там до селянства, чи ще до чогось. Ну і третя, звичайно, локальна. Так? Вони були з певного регіону, з певної місцевості. Мова була суто інструментальною. Вона не мала символічного значення. Вона була чисто інструментом комунікації. Сьогодні можна ще таке явище зустріти дуже часто серед селян, які теж не надають значення символічного мові спілкування. Я сам пам'ятаю, як родичі моєї дружини на Київщині, коли ми до них приїхали з дітьми, були дуже здивовані, що ми розмовляємо з дітьми по-українськи. І ця бабуся старенька казала, ну навіщо ви це робите? Ми тут в себе говоримо по-місному, а ви живете в городі, повинні говорити по-городському. Тобто для неї нема поняття там мова українська чи російська. Є місцева і є городська. Нема ніякої символічної ваги. Ми в модерні часи, звичайно, надаємо символічне значення мові, культурі. Це зовсім нове явище, те, чого в домодерну епоху не було. Тут Наталя навела дуже гарний аргумент на користь збереження різних мов і культур, ну, такий, сказати, сакральний елемент, так, як дане Богом. Я сам агностик, то, ну, може, не атеїст, але агностик, і тому я не буду посилатись на Бога, але я цей аргумент переформулюю радше в такий спосіб екологічний. Є певне багатство різних видів в світі, і тваринних, і рослинних, і людських, і мовних, і культурних, і воно повинно бути збережене, зокрема, коли йдеться про мову, тому що кожна мова – це певний специфічний погляд на світ, певна специфічна інтерпретація світу, ословлення, осмислення світу і так далі. І коли та чи та мова зникає, вона безумовно людство втрачає, тому що втрачає один з можливих способів пізнання і відтворення світу. Я би так сказав. Це екологічний аргумент на користь збереження мов і культур. Але є ще і другий аргумент, який мені теж дуже подобається, це аргумент прав людини. Є певні права людини, які можна реалізувати тільки в колективі. Їх не можна реалізувати індивідуально. От, власне, всі ці мовно-культурні права – це групові права.
Тобто мусить бути якась певна група, в межах якої ці права реалізуються, і ця група мусить мати всю цю повноту цих прав. А це означає, що навіть в домовній країні, як Білорусь, офіційно домовній країні, ці права повинні бути належно захищені, на мій погляд. Я особисто, я дуже часто на цю тему сперечаюся з колегами в Україні, я довожу, що в принципі нічого такого, нічого страшного в двох офіційних мовах немає. Але, оце але дуже важливе. Якраз довкола цього але ми ламаємо списи. Бо, в принципі, це ідея прийнятна в певних умовах, в певних ситуаціях. Але як воно реалізується? Яким чином ці принципи реалізуються? На мій погляд, якщо вже ми маємо, а ви маєте тут, значить, двомовну, офіційно двомовну країну, то я вважаю, що для повноцінного реалізування, для повноцінної реалізації цього принципу мало би бути все дуже чітко прописано і регламентовано, а саме регламентовано вживання одної і другої мови. Що означає, що немає жодного лесефер, немає цього вільного дарвінівського ринку. В мові культурі вільного ринку не існує і не повинно існувати. Це означає, що кожен громадянин, якщо ви хочете мати справді гармонійну двомовну, офіційну двомовну державу, він повинен почуватися комфортно. А що для того має бути, щоб він почувався комфортно? Очевидно, що не можна регламентувати приватне спілкування. Люди спілкуються приватно вдома чи на вулиці, як хочуть. Але всі офіційні ситуації повинні бути регламентовані. І регламентація в домовній країні передбачає пріоритет громадянина, пріоритет клієнта. Тобто, якщо там Ігор Бабко приходить в державну інституцію чи в приватну якусь там в магазин, в крамницю, в кав'ярню, в ресторан і звертається по-білоруськи, очевидно, він повинен отримати відповідь білоруською мовою. І це буде комфортно, це буде зручно для нього. Це може бути незручно для обслуговуючого персоналу, ну, але для того є обслуговуючий персонал, щоб зробити клієнту комфортно, щоб клієнту було зручно. Тобто, якщо ці положення чітко прописати, якщо це на законодавчому рівні вдалося би вирішити, я вважаю, що двомовність перестає бути проблемою. Якщо все в країні робиться для зручності клієнта, тою мовою чи тою мовою. В принципі, це могло би бути. Інша річ, що в неправовій державі це дуже важко реалізувати. Якщо немає традиції поваги до права, якщо домінує принцип «а мені так удобніє», ну, перепрошую, я іноді своїми співвітчизниками сперечаюсь на цю тему. Не тобі має бути удобніє, мені має бути удобніє. Я твій клієнт, я прийшов до тебе там, в банк зі своїми грошима, я прийшов в ресторан зі своїми грошима. Мені має бути удобніє, а не офіціанту там, чи таксисту, чи ще комусь. Це дуже важливе питання. І очевидно, що воно має бути врегульоване законодавчо, але воно має бути врегульоване в голові. Якщо в голові цього немає, якщо людина цього не розуміє, то тут навіть законодавчо важко щось вирішити. Ну, можна там штрафувати, можна проводити конкурси на державні посади. Все це може бути і треба робити. Але мають бути зміни також і ментальні. І, в принципі, я можу уявити собі цю ідеальну ситуацію, коли от комфортно і одній спільноті, і другій. Але для цього має бути максимальна повага і одної, і другої до іншого. І має бути максимально добре знання. Те, що колись наша одна публіцистка дуже добре пояснила в дискусіях, в українських дискусіях про дві державні мови, тому що в нас теж є ці дискусії. Вона сказала дуже просто: хочете, каже, двомовності, вивчіть українську. Микола ухилился от анализа новой исторической ситуации. Может, Андрей? Я боюсь этой ситуации. Андрей, давай. Я тем больше, я не почув. Мені чим якби з ситуації, чим ближе до мови, а в ідеалі літератури, поезії, тим я комфортніше себе почуваю, чим у більшій абстракції філософського, тим більш політичного, політологічного характеру ми погружаємося, тим більше у мене відчування, що я починаю так махлярить, показувати фокуси і так...
дзе там ёсць шарык, у якім напарстку ёсць шарык, у якім напарстку яго няма. Але ўсё-ткі я б застаўся пры гэтай праблеме двухмоўнасці. Мне вельмі блізкі, відаць, вушам, сэрцу кожнага беларуса быў прыклад пра украінамоўных бацькоў ці дзядоў, якія кажуць, ну мы ж па-свойму кажам, але мы тут у вёсцы кажам, а вы гарадскія мусіце эмансіпавацца. Да, яны не ўжывалі такога слова, але хочаш лепшай долі, да, кращую долі, што значыць кар'ера нейкае прасоўванне, да, па кар'ернай нейкай лесвіцы, вывчы тую мову і прасунься туды да людзей. У пэўным сэнсе мы перажывалі некалькі ў двухмоўнай краіне некалькі такіх беларуска-расійскіх, думаю, яны сіметрычныя украінскім праблемам стэрэатыпаў. Дзесьці там у 50-е, 60-е так беларуская мова вёскі, расійская мова гораду і мова у пэўным сэнсе сацыяльна, культурна і гэтак далей вышэйшая мова кар'еры, якую мусіць той же Сылюк, так, вясковец зрабіць. У нейкі момант у 80-е гады і потым беларуская мова зрабілася мовай беларускай незалежніцкай палітыкі, і гэта ў пэўным сэнсе адчулі ворагі, канкурэнты і гэтак далей. І гэта як комплекс у пэўным сэнсе адчула беларуская ўлада. Праз прапушчаная праз мясарубку, мясарэску прапаганды, у пэўным сэнсе беларуская мова – мова апазіцыянера. Комплекс, стэрэатып, які, можа быць, 10-20 год у нас трываў. У пэўным сэнсе і ён скончыўся, бо апазіцыйныя палітыкі ў нас зрабіліся прагматычнейшымі. Усе мы памятаем, як Уладзімір Пракопавіч Некляеў скакаў з рускай мовы на беларускую ў сваім перадвыбарным звароце, спрабуючы за кароткую колькасць хвілін, а вялікую колькасць хвілін улада яму не дала заваяваць усе сэрцы патэнцыйных выбарцаў. Ён казаў сказ па-беларуску, сказ па-расійску, вяртаўся неяк, прыгожа гуляў гэтымі штукамі, хоць ніяк так, ніколі так шызафрэнія нейкая гэтая моўная не вылазіла на паверхню, як у гэтай яскравай паэтычнай і палітычнай прамове. Але і з гэтым як бы скончылася. Палітыкі прагматычна разважаюць, што мова сродак зносін, значыць трэба дастукацца той, якой зручней, якой эфектыўней да сваіх выбарцаў. Трэцяе, як на сёння беларуская мова засталася ці наадварот заваявала сваю пляцоўку, сваё вымярэнне сярод, як бы вот яна абсалютна супрацьлеглая таму першаму вясковаму, да? Гэта мова адукаваных людзей, гэта мова людзей, звязаных з вышэйшай адукацыяй, з творчасцю, часам з навукай, асабліва ў гуманітарных сферах, хоць мне першыя крокі беларускамоўных матэматыкаў, медыкаў і гэтак далей, вельмі яны мяне цешаць і зачароўваюць. У пэўным сэнсе гэта мова, якая можа сабе пры колькасна невялікай колькасці носьбітаў, да, можа сабе дазволіць такі снабізм з пункту гледжання, так, хто ёй гаворыць. Ці знаёмая ў украінскай сітуацыі вось гэты моўны украінскі снабізм, гэта першае як бы пытанне ў мяне было да Міколы, ці не небяспечны ён сёння ў падзяленні грамадства і дзяржавы перад, скажам так, агульнымі пагрозамі, мы самі ведаем перад якімі пагрозамі. Можа быць, варта, як сказаць, у тактычных мэтаў, да, не бачыць сёння
пэўных падзелаў, у тым ліку моўных падзелаў, калі мы будуем нашы грамадзянскія супольнасці. Можа быць, нарэшце у нашых дзяржавах тое, пра што чалавек гаворыць, робіцца важнейшым таго, на якой мове ён гаворыць. Можу сказати, що Україна, принаймні Південно-Східна, дуже подібна до Білорусі. Тобто там те явище, яке ти описав, а саме явище україномовності, ну чи якогось білоруськомовності, як прикмети насамперед інтелігентської, воно дуже поширене. Харків, Одеса, це так, там як у Мінську, українською мовою розмовляє насамперед освічена страта, насамперед інтелігентська страта. Взагалі той же Мирослав Грох, він стверджує, що на ці творчі проекти реалізує в бездержавних націях реалізує інтелігенція, буржуазія, точніше. Ну, на селі це може бути так зване куркульство, а в містах це буржуазія, чи, як ми тепер кажемо, середній клас. Це ті люди, які зацікавлені в творенні певного національного проекту, в якій певній акультурації всіх інших, тих же навіть селян і так далі. Так що в цьому сенсі ми маємо дуже багато подібного. Очевидно, центральна Україна трошки інакша, західна ще інакша. Західна, вона, звичайно, вона більш подібна до я б сказав, до Прибалтики. Але південь і схід, він дуже і дуже, на мій погляд, схожий на Білорусь, якщо йдеться про мовну ситуацію. Очевидно, що війна багато чого змінила, і це показують соціологічні опитування. Ну, очевидно, вона змінила демографію, тому що ми втратили на окупованих територіях десь приблизно 8% населення. Населення, ну, великою мірою слов'янофільського, скажімо так, якщо не русофільського, то слов'янофільського. Це впливає сьогодні на соціологічні опитування, але також і впливає загальний настрій. І я би сказав, що те, що видно з соціологічного опитування, але також видно з аналізу публічного дискурсу, російськомовність, безумовно, не виключає українського патріотизму. Це банальна істина сьогодні, ми це дуже добре знаємо. Ми бачимо, зрештою, якою мовою розмовляють ці ж такі солдати, українські воїни, які боронять Україну. Ну, не тільки тому, що для багатьох це рідна мова, але тому, що також сам дискурс, він набагато розвиненіший. Мілітарний дискурс з усіх цих фільмів і так далі, він російський. Так що навіть україномовні вояки, вони дуже часто в певних ситуаціях переходять на російську, тому що там термінологія і так далі, вона якби розпрацьована більш в імперській мові. Так, Україна не мала армії, так само, як і Білорусь. Ну, якщо не говорити про партизанку. Але бачите, дослідження показують одну таку цікаву річ. Я думаю, що вона є і в Білорусі, що навіть люди, які з різних причин не говорять своєю мовою, вони декларують її як рідну. І тому саме в усіх опитуваннях, усіх переписах національних завжди набагато вищий відсоток людей, які декларують українську чи білоруську як рідну мову, ніж відсоток людей, які нею реально користуються. Тобто для них вона має символічне значення. Вони не мають можливості нею користуватися, не навчилися в дитинстві, чи зрусифікувалися, чи просто живуть в середовищі, де нема як її вживати. Ну от сьогодні в Донецьку можуть тебе застрелити за вживання української мови. Так? З різних причин вони не користуються, але вони мають символічну повагу. Так? Вони вважають її цінністю. І от в переписах вони декларують її як рідну мову, тому що це вияв ціннісної орієнтації. Вони би хотіли її мати. І тому я вважаю, що не так важливо, для мене, на мій погляд, не так важливо, якою мовою людина розмовляє, як важливо, як вона до цього ставиться. А те, як вона до цього ставиться, означає також, як вона намагається виховати своїх дітей, там, онуків і тому подібне. В Україні, наприклад, дуже, дуже великий відсоток російськомовних людей охоче віддають дітей в українські школи. Логіка дуже проста, ну, хай навчаться, вдома ми не можемо як слід навчити, а
в школі навчаться і тому подібне. І сьогодні в Україні, вже відсоток учнів, які навчаються в школах українською мовою, він вищий, ніж відсоток українського населення, етнічного українського населення. Причому це не зроблено через якийсь примус, є вільний вибір, люди можуть вибирати собі школу, просто люди самі хочуть, щоб їхні діти все-таки едукувалися українською мовою. Це, ну, я відповів на подібність і відмінності українсько-білоруської. Я думаю, що тенденції ці однакові, тому що я вважаю, що процес модернізації, він неминуче веде до зміцнення цього середнього класу, до зміцнення буржуазії, в такому, в хорошому значенні цього слова, в тому числі сільської буржуазії, а вона завжди є націотворчою. Селянство не є. Селянство завжди воно було байдужим до, ну, за винятком куркульства, так, освіченого селянства, ну, завансованого селянства. А, в принципі, селянство в основній масі, воно байдуже до всіх цих питань, воно символічного значення не надає мові, культурі. І так само верхні прошарки, ну, в нас це олігархія. Колись це була аристократія, тепер це олігархія. Вони теж є абсолютно люди без коріння і без якихось інтересів, вони роблять просто те, що зручно, те, що дає гроші, те, що є прибутковим. А от середній клас, він буржуазія, безумовно, вона є націотворчою. І її розвиток, і поширення, і зміцнення, воно, безумовно, сприятиме і в Україні, і в Білорусі, все-таки процесам українізації, білорусізації. Це для мене очевидно. Але ти задав питання, власне, про ці глобальні виклики. І я спробую все-таки, не буду ухилятися від них. Я не вважаю, ну, я не пов'язую просто процеси, проблеми національної ідентичності великою мірою з цими, власне, глобальними проблемами, про які ти казав, тому що все-таки це різні явища. Ми переживаємо сьогодні в світі кризу модерності, безумовно. І ця криза пов'язана не з тим, що ці цінності не справджуються. Я вважаю, що ці цінності є абсолютними. Ті, що ми називаємо європейськими. Я вважаю, що це загальнолюдські цінності. Тому що це є, ну, це є підставові речі. Свобода, людське життя, людська свобода і право власності. Так? Це, ну, три кити, на які, це три свободи, які жодна демократія, жодне голосування, жодна більшість не може порушити. Вони є абсолютні, вони є Богом дані. Я вже повертаюсь до ваших аргументів. Чи дані природою, чи ким завгодно. Це є абсолютні речі. І на них стоїть сучасний ліберальний світ. Інша річ, його криза пов'язана з тим, що він непослідовний, він сам себе зрадив. Він, сучасний світ, він не дотримується своїх власних ліберально-демократичних принципів. Сучасний світ збудований в суперечності з цими принципами. Ну, візьміть до прикладу чотири, так мовити, цих підставові ліберальні вартості, ну, якими дуже ліберальний світ пишається. Вільний перетік товарів, капіталів, інформації і робочих людей, безумовно. Жоден з цих принципів в сучасному світі не дотримується. Ну, з інформацією більш-менш, так, якщо нарахувати там авторитарних режимів. Але вільний обіг товарів, безумовно, ні. Тому що перший світ накидає свої тарифи, накидає свої ліміти, накидає свої обмеження, диктує правила гри і в той спосіб визискує третій світ. Злидні третього світу великою мірою зумовлені несправедливою торговою політикою. Це для мене це очевидно. Не треба читати Волерстайна. Вільний перетік капіталів, знову ж таки, не є правдою, тому що перший світ диктує правила гри. Перший світ контролює капітали і визначає, які відсотки, хто платить, і куди, що інвестується і так далі. Я вже не кажу про вільний перетік людей. Ну, це абсолютно неможливо, тому що зникне весь цей welfare state. Так, суспільство, західне суспільство загального добробуту буде зруйноване, як тільки з'явиться вільний ринок робочої сили. Що це означає? Це означає, що будуть реальні зарплати, не ті завищені, які сьогодні є в розвинених країнах, вони є штучно завищені. Вони будуть реальними, вони будуть конкурентними. Це неможливо реалізувати. Ну, можна в якійсь утопії такій альтерглобалістській, але як це реалізувати, я не знаю. І це, безумовно, є причиною сьогоднішньої кризи. Це тому, що це породжує всю цю нелегальну міграцію, по-перше. А по-друге, це породжує величезний ресентимент, величезну образу в третьому світі, тому що люди інтуїтивно відчувають несправедливість світоустрою. Як би ти не працював,
країні третього світу, ти ніколи не будеш заробляти те, що заробляє людина в першому світі. Тобто ти не проб'єшся. І це дратує багато кого, це породжує весь цей світовий тероризм і так підживлює цей тероризм. Тобто я вважаю, що криза справді дуже глибока, і вона набагато глибша, ніж та криза, яку переживає там Україна чи Білорусь, чи ще хтось. Тому що це дійсно криза світосистеми. Світосистема від самого початку була побудована на хибних засадах. Суспільство загального добробуту поглибило цю кризу. Воно штучно підтримується. Як довго воно зможе підтримуватися, я не знаю. Це ситуація, яку би я порівняв до кризи 19 століття, яку Маркс описав між працею і капіталом. Тільки що він це описав в рамках національної держави, коли ця прірва між багатими і бідними зростає. І, на щастя, з'явилася соціал-демократія, яка вирішила цю кризу, вона пом'якшила ці конфлікти, вона здійснила певний перерозподіл, певне якесь балансування, але вона не вирішила проблему, вона просто випхала цю проблему в третій світ. Сьогодні ця криза проявляється, цей самий конфлікт між тими, хто має, і тими, хто не має, хто має шанси, і хто не має жодних шансів, знову ж таки поглиблюється ця прірва. І як це вирішити, я не знаю. Тобто тут, звичайно, треба було б вжити якийсь, мусив бути якийсь глобальний уряд чи якийсь консенсус національних урядів щодо, по-перше, щодо ощадливості, щодо абсолютно скромного існування, так, тобто ощадження ресурсів. Мали би бути якісь прогресивні податки на споживання. Чим більше споживаєш, тим вищу тарифну сітку маєш податкову. По-друге, мало би бути набагато гостріше контролювання всіх цих брудних грошей, які відмиваються в першому світі, які з третього світу перекачуються, крадені гроші в перший. Лондон – класичний приклад, так, столиця брудних грошей. І на цьому жиріє перший світ, власне, він дає нібито якусь допомогу бідним країнам, але ця допомога нічого не варта так довго, як всі ці крадені гроші повертаються назад в перший світ. Так. Ніколи корупція не буде подолана в третьому світі так довго, як толерується це все злодійство. І тарифна політика так довго, як, скажімо, податок на банани в розвинених країнах вищий, ніж вартість цих бананів, то ці злидні будуть довічними в бананових країнах. І так далі. Тобто про це можна багато говорити, але я не бачу прямого зв'язку між нашою кризою ідентичності і кризою цією глобальною. Очевидно, воно створює для нас проблеми, тому що воно ослаблює Захід, воно ослаблює привабливість Заходу, воно дає можливість, дає додаткові аргументи і карти антизахідним, антиєвропейським силам і в Україні, і в Білорусі, не кажучи вже про Росію. І це, безумовно, дуже негативний фактор. Але це не порушує, не підважує, на мій погляд, тих підставових речей, на яких нам залежить, а саме тих цінностей, які ми приймаємо. Я вважаю, що ми все-таки приймаємо їх, ми повинні ці цінності відстоювати, власне, ці так звані європейські цінності, незалежно від того, чи сама Європа їх підтримує, чи ні. Вони для нас важливі, а не Європа. Дякую, Микола. Надзвичай пригоже викладання. От я чекав, скажімо, я читав твій текст, якби і чекав цієї схеми. Я думаю, що ми підходимо до моменту питання і завділа слухачів. Я б тільки б сказав, що нечекано може бути для нас всіх от з цією темою шматмов'я, різних мов, якби ми вийшли, знову ж таки вернулися до питання ідентичності, ідентичності поміжжя. Тому що Білорусь, Україна, коли нам наканавано створити якби от такий локальний підрозділ європейської цивілізації, от придумати для себе якби певну зону, якби ці певну таку геокультурну простору, адрозну адмітність, то це буде простора, де люди говорять на різних мовах і один одного розуміють.
То есть вот это вельми важно, да, то и эти люди себе отчувают комфортно и задоволенно, что разные люди говорят на разных мовах, да, и никто никому не указывая, как бы, что вот, пробачьте, там, как бы, вы на неправильной мове говорите, и там, как бы, я вас не разумею, все всех разумеют. И я думаю, что вот белорусская украинская мова — это фантастично, ну вот, устойливая конструкция, вот то, что мы разумеем один одного и не потребуем перекладу, это вот той стрижень региональный, на який можно нарощивать как бы далей. Ясно, что для интеллектуалов, для людей культуры такой же мовой является польская. Коли б тут были наши польские сябры, мы бы не потребовали перекладчиков и не просили бы их перейти на нормальную мову, какую-нибудь там ангельскую, например. Вот. Ну, это как приклад. И, может быть, самый эффективный антиимперский проект, вот, коли казать про супредстояние с Россией, это как раз проект долучения России до этой белорусско-украинской парадигмы. То есть у меня абсолютно дурацкая думка вот домовиться всем белорусам-украинцам и говорить с россиянами только по-белорусско-украинскому. То есть вот просто... Ну и тлумачить, что это насамрэч гест поваги и ну вот гест такого выратования. То есть засталося, вот, каб россияне зразумели, что это их выратуе. Не, так треба сказать, что не разумение початковое, это вельми позитивное неразумение. Все мы на початку не разумеем штосьці, да? Вот. Ну, Олег, это я уже на правах модератора дозволил себе такие жартовные утопии. Калі ласка, питання и некие, конечно, перед всем до Миколы, бо до нас не... Ти, может быть... Ворожей мове задам питание. Нет такого ощущения, что вот я еще помню, когда был 14-й год, когда вот все начало было этого всего безумия, да, и мы там воевали в сетях, в фейсбуках, там и защищали там Украину. И тогда был такой еще намечался проект, такой, может, это новая Киевская Русь будет, куда вот сбегут с Белоруссии, там тут замученные люди и там из России там, и так далее. Ну, смотрите, прошло сколько, всего лишь 2 года, да, и сейчас идет вот эта дискуссия, она пошла и в Москве, вот в «Новой газете», да, где выступил Юрий Володарский, критик ваш, да, на это ответил Дмитрий Быков. И идет вывод только один, да, что не будет больше вот этого, как вы говорите, креольского, не будет русскоязычного украинской культуры практически, потому что сейчас нужно делать выбор в сторону или-или, нужно упрощаться. И вот такой вопрос. Не кажется ли вам, что вот Россия с своим таким имперским расчесанным замахом, да, также вас, это архаично, из 19 века еще, также вас в этот контекст, в дискурс вставила? Потому что современность — это что? Это есть посткапитализм, да? Это левые вещи, это сетевые, анархические, креативные, автономные зоны, да? Вы предлагаете нам опять, вы сами буржуазия, это такое упрощение, как идет, в принципе, сейчас проблема в Европе, да, мы видим, что происходит в Польше, да, тоже, и не говорим про Венгрию, там и Франция, да, вот тут национальный всплеск правого уклона. Не кажется ли вы, Украина, попадаете тоже, благодаря России, в эту вот струю, в эту турбулентность архаики? Тут варто было бы представиться, это Андрей Кудененко, легенда белорусского кино, створальник, по сути, вот наиновшего постмодерного, как бы, белорусского кинематографа, автор культовых лентов, как бы, ну и так далее, и так далее. Я украинец, ви знаєте, ні, я не думаю, що така загроза є перед Україною. Те, що відбувається в Європі, це насамперед, звичайно, реакція на загрозу міграції. Європейці перелякані появою людей, яких вони не знають, і людей, які не інтегруються в їхнє суспільство.
І, безумовно, це певний шок, тому що це хитається не тільки їхня культурна ідентичність, це хитається держава загального добробуту. Виникає проблема підтримання цих штучно, ну, тих високих зарплат, про які я казав, і всієї цієї соціалки, яка тріщить, яка не пристосована до вільного ринку, реального вільного ринку, до реальної конкуренції робочої сили і так далі. Тобто там є певна паніка, і мені здається, що ці тенденції, які є, там ми бачимо у Франції і в інших країнах, це поява цих нових правих чи просто популістів, бо це можуть бути і ліві теж популісти. Ну, в Німеччині це ліва партія, ну, лівацька, антимігрантська. Це явище, яке, ну, в принципі, не має великого стосунку до України, тому що в нас, ну, в нас цієї проблеми міграції немає. І якщо ви маєте на увазі просто, ну, проблему взагалі націоналізму в ширшому сенсі, ну, безумовно, він в Україні, можна говорити про певне піднесення націоналізму чи патріотизму, це залежить від точки зору, як трактувати це явище, так? Ви знаєте відомий анекдот, що патріотизм – це те, що почуваємо ми, а націоналізм – це те, що в усіх інших. Якщо серйозніше, то, безумовно, ну, є певне піднесення патріотичних почуттів в Україні, що зрозуміло зв'язано з війною і з мобілізацією, так, психологічною мобілізацією. Якесь певне відчуття єдності, солідарності, воно необхідне в тих умовах. Але я б не сказав, воно не ретранслюється в якусь ворожнечу до інших. По-перше, тому що ми не маємо цих іммігрантів, які нам загрожують. А по-друге, тому що, ну, я б сказав, що є розуміння все-таки України як дуже складної конструкції, яку бажано не занадто розхитувати і не порушувати. Навіть якщо ви звернете увагу на ті прізвиська, які дають в пропаганді, на блогах, в досить жорсткій словесній війні, перепалці один одному, наші блогери, ви побачите, що вони не мають етнічного забарвлення. От ті люди, з якими українці воюють на Донбасі, вони можуть бути ким завгодно, там сепари, там ще якісь є прізвиська, але ніхто не каже, що це там москалі чи кацапи чи щось таке. Тобто етнічних означень немає. Ну, москалі, може, іноді пробиваються, бо це має значення солдата також, ну, в традиції українській. Але, скажімо, іншування етнічного, скажімо, як от там кацапи, немає цього. З дуже простої причини, тому що кацапи воюють по обидва боки, так? З українського боку теж ми маємо своїх, ну, умовно кажучи, так? Росіян, які воюють з тими росіянами по той бік. Так само, як і українці є теж по той бік і по той бік. Тобто етнічний момент відсутній тут. Так що це є другий чинник, який стримує ксенофобські емоції. І третій чинник, я б сказав, ну, все-таки засаднича традиційна орієнтація українського націоналізму на Європу, де все-таки, ну, ксенофобські цінності не схвалюються, так, скажімо так, принаймні в сучасній Європі. Український націоналізм від самого свого зародження, від 19 століття, він був європоорієнтований. Просто тому, що нема виходу. Не тому, що так йому були дуже близькі всі європейські цінності, просто тому, що не було і вибору. Вони мусили або розчинитися в Російській імперії, або приймати, шукати інший цивілізаційний центр, ототожнювати себе з цим іншим центром і воленс-ноленс приймати тамтешні правила гри, тамтешні цінності. Як правило, це були ліберально-демократичні цінності, ну, може, за винятком 20-30-х років, коли в Європі домінували крайньо праві, і український, до речі, національний рух теж в той час хитнувся в правий бік дуже сильно. Дуже сильний крен був. Сьогодні, все-таки, мені здається, що попри всі ці тенденції в Європі, ліберально-демократичні цінності домінують, і українці воленс-ноленс повинні їх приймати. І вони їх приймають. Хоча я, звичайно, не виключаю якихось загострень, якихось коливань, але ви самі бачите, що навіть в умовах війни, навіть в умовах національної чи націоналістичної мобілізації в Україні праворадикальні партії, кандидати не виграють виборів. Вони не набирають більше навіть 5%. Партія «Свобода» навіть не пройшла до парламенту 2 роки тому. Що теж є, ну, свідченням певної якоїсь помірковості,
спрямованості, в розважливості і прояву всіх тих чинників, про які я казав, які стримують ну, певні інстинкти. Це інстинкти. Я хочу підкреслити, що ксенофобія є, це не є ідеологія, це є підставовий біологічний інстинкт. Це реакція кожного живого організму на щось незвичне, незнайоме, невідоме. Це загроза, це відчуття певної небезпеки. Це біологічне, це не тільки люди, це тварини відчувають, вони бояться чогось незнаного, невідомого. Інша річ, що люди, на відміну від тварин, мають свідомість, і вони намагаються якимсь чином з цими інстинктами боротися, осмислювати, аналізувати, рефлектувати, контролювати. Для того є культура, цивілізація, едукація і тому подібне. Але ми повинні зрозуміти, що ксенофобія сидить в кожному з нас. Ми відрізняємося тільки мірою контролювання цих базових інстинктів. Ну, поки що нам вдається. Тобто є ще питання. Якщо будучення таких письменників, як, наприклад, Курков далі, таких як Курков, російськомовних українських письменників, або це буде як Кафка у Празі, такі опошні? Бачите, це дуже дискусійне питання. Ми не маємо жодного консенсусу на цю тему в Україні, і, мабуть, в цілому світі нема консенсусу на тему, що робить письменника національним. Мабуть, все-таки мова має велике значення, саме в літературі. Можливо, це не так важливо в інших галузях мистецтва. Але в мові все-таки література визначається певною мовою. Можливо, в літературах, де все-таки ну, мови є близькими, взаємозрозумілими, так? Можливо, там трошки інакший. Можливо, в колоніальних літературах це трошки інакше, тому що все-таки ну, Джойс писав англійською, але він ірландський письменник. Так? Гоголь писав російською, але все-таки це... ну, принаймні російсько-український, якщо не український письменник. Так? Курков вважає себе українським письменником. Він є моїм заступником, так би мовити. Він віце-президент українського пен-клубу. І він відіграє дуже конструктивну роль, дуже позитивну роль, сказати, в, ну, в обстоюванні якихось українських цінностей. Я думаю, що, мабуть, ми повинні, принаймні, ну, на якийсь період часу визнати, що українська культура, саме як колоніальна культура, вона була двомовною, починаючи від Гоголя і до Куркова. Але це не означає, що майбутнє її теж таким буде. Ми вже сьогодні перекладаємо Гоголя, і це досить добрий переклад. Деякі книжки Куркова вже виходять українською мовою теж. Так що... Сам Курков настоює на українізації. Він прекрасно говорить українською мовою і так далі. Ну, але це дійсно це його рідна мова російська, він в ній виріс, він нею краще пише, краще чується, так що нічого дивного. Але це унікальний письменник, який прекрасно обходиться без російського ринку, який перекладається в цілому світі і не дуже тим переймається, чи його в Москві друкують, чи не друкують. Тобто я відповів би радше так. Двомовна культура, двомовна література можлива, але треба, мабуть, пам'ятати, що це все-таки ну, якась вимушена ситуація. Це спричинено якимись надзвичайними умовами, як правило, колоніальними умовами. Крій ласка, ще питання ці репліки. Лявон Баршевський нічого не хоче запитатися чи прокоментувати, як ви. Я хотел, может быть, сказать, что с Миколом поделяю думку, что это вот отчувание кризиса, оно есть вот этой каштовности, и оно, ну, вельми, я б не перебольшував это значение, потому что каштовности, которые сближают Европу, здольная перестравовать вот эти эмансиповать и ассимилировать эти навод пресловутые потоки мигрантов. Эти мигранты не читают литературы, допустим, але не читают много своечинников этой литературы, немцев, которые там в 10-м поколении, в 100-м немцев. Это не есть проблемой глобальной. Другое питание, что мы завсёды живем, ну, конкретно
конкретный момент, и человек схильный до тревоги, до отчувания, что нечто рушится, обрынается. Я думаю, что, да еще нумерология, даты, вот 1914, 2014, все думаем, что будет в 2017, так? Вот, это все действие на нас уплывает. Але это хоть чей все ж эмоции, гэты глобальных тектонічных зрухаў нема. Нават з глобальным пацяпленнем вялікія спрэчкі ідуць, што, маўляў, што это ўсё цыклічна, што не такі вялікі ўплыў гэтай ўсёй прамысловасці на пацяпленне, на асяроддзе, што ўжо гаварыць гісторыю ідэй. Іншае пытанне, што выразна відаць, і напэўна, гэта заўважна, і гэта так ці інакш дачыняецца да таго пытання, з якім звязаны. Ніякай навіны вам не скажу. Гэта заняпад вот кніжнай ці папярова-кніжнай культуры, чытання гатовых тэкстаў. Тэкст робіцца плыўкім, плыткім. Ну, як ён мяняецца, як ён вот, у Фейсбук і ўсё гэта. Значыць, і, напэўна, вярнуцца да кананічнага, да таго, што мы верым у нейкія тэксты, гатовыя, што кожны дзень паўстаюць мільёны цяпер тэкстаў іншых. І тое самае з аўтарытэтамі робіцца. Калі раней нейкія еўрапейская цывілізацыя як быццам на гэтым, таксама адна з падпор, што вот ёсць пэўныя асобы, якія сказалі, значыць, мы ўсе павінны прыслухоўвацца, павінны, можа быць, і рабіць, як яны. Гэтыя два моманты выпадаюць з этой парадыгмы. Але я не думаю, што гэта прывядзе ўсё роўна да разбурэння вот падставовых рэчаў. Тое, што гаварыў з эканамічнымі рэчамі, яно ўсё ж, Мікола, яно ўсё ж больш трывала і больш важна. І одно магу прадказаць, сусветнай рэвалюцыі не адбудзецца, што б там не адбылося. Дзякую, Леон. Калі ласка, яшчэ якія пытанні? Дмітрий Каренко. Ну, гэта не столькі пытанне, колькі, можа быць, ўжо так каментар і такое разважанне, таму што ўжо шмат было сказана, і тут так конкретно по пункту довольно тяжко. Мне вот такое уражение склалось после вот такой дискуссии, да, что вот выклик для вот там, скажем, нашего региона, там, или так это называется, там, регионом Усходней Европы, у тым, што вось мы бачым з аднаго боку, што ёсць, ну, то, што можна назваць як бы даволі літаральна праявы жорсткай сілы, так дзейнічаюць вельмі механізмы вельмі жорсткія, да, там межы перакройваюцца, скажам так, да, мяняюцца. Ну, типа, скажам так, ідзе адбываецца спроба змяніць межы, да, але так ці інакш, гэта ўсё роўна выкарыстанне жорсткай сілы. Але разам з тым, як бы гэта вельмі моцна, мне падаецца, як бы не то, што адкрыла, но нейкім чынам, можа быць, больш актывізавала вось гэты, ну, ресурс, ці можна сказаць, капітал мяккай сілы. То бок значна больш стала вось як бы такога цікавага, да, больш увагі, інтарэса да таго, што адбываецца, вось, як бы ізноў, то бок нібыта мы ўсе ведалі, і мы нібыта ўсе выжылі побач, і ўсё як было так вось, як звычайна, і раптам вось можна згадаць там тую хвалю вось з вышыванкамі, якая прыйшла ў Беларусь пасля вось падзей, да, што, ну, это вось мне падаецца, што цікава, што вось на гэтай прасторы пачала граць пэўную ролю, менавіта вось гэта мяккая сіла культуры. І мне падаецца, што ў плане нейкай перспектывы гэта такі вось перспектыўны крок, што вось тых, хто там яшчэ не дамадэрнізаваўся, ці там не хоча мадэрнізоўвацца, ці там як заўгодна, да, але тых, хто знаходзіцца ў гэтым рэгіёне, агульна кажучы, Усходняй Еўропы, я думаю, што капітал культуры, вось мяккая сіла, тое, што ўсё ж такі можа дазволіць неяк перастрававаць, вось як было сказана, вось тыя працэсы, якія адбываюцца.
Дякую. Яшчэ каментар ці... Це не коментар, просто тут дуже багато говорилося про те, що от Україна там десь в чомусь випередила, так, Ігор мене весь час підколює, так, на цю тему. Я хочу сказати, що Білорусь, на мій погляд, має кілька великих переваг порівняно з Україною, так що я мушу все-таки це підкреслити. По-перше, Білорусь менша, і такою країною легше якби управляти, давати раду з цією країною, для менеджменту краще така країна. І однорідніша, це теж полегшує, як мені здається, ну, принаймні, в перспективі дає кращі шанси для розвитку. По-друге, Білорусь має такого поета, якого ми не маємо, як Ходанович, і має архи, якого, до речі, теж журнал, якого ми не маємо, такого рівня журналу. І крім того, Білорусь має білоруську мову, яка є абсолютно, на мій погляд, унікальною річчю, тому що, якщо вже тут говорили, ну, була ідея в Ігоря привчати росіян до звучання цих наших двох мов. Досить смілива ідея. Я переконався, що це неможливо, тому що росіяни з одного боку вони вважають, що це майже один народ і одна мова. Але коли починаєш говорити з ними по-українськи, вони раптом входять в ступор і бачать, що це таки інша мова, інший народ, інша мова. І вони знаходять абсолютно геніальне пояснення. А це у вас не настоящий український язик. Український язик, він похожий, я його розумію, а у вас якийсь галіцийський, якась смесь австро-венгерська, польського і так далі. Да. Тобто, як тільки вони стикаються зі справжньою українською чи білоруською, не суржиком, а справжньою, то вони зразу, вони, по-перше, її не розуміють, і зразу знаходять пояснення для цього нерозуміння. Це не справжня білоруська, це не справжня українська. Так що цей експеримент, я боюся, не буде вдалим, принаймні в осяжному майбутньому. Але чому я сказав, що білоруська мова є, на мій погляд, великою цінністю? Мені здається, що з тих всіх давньоруських діалектів, які існували на цих територіях, тому що, очевидно, якоїсь єдиної мови ніколи тут не було, давньоруської так званої мови не існувало, це все фікція. Білоруська, мені здається, що найкраще збереглася, от саме ці підставові діалекти. Тому що українська мова виникла на основі тих діалектів, які поступово полонізувалися. І вплив польський дуже сильний, дуже сильний. Російська виникла на основі діалектів, які дуже сильно булгаризувалися. Фактично вся російська писемна мова виникла на основі церковнослов'янської. Ну, а що таке церковнослов'янська? Вона нічого не має спільно з давньоруськими діалектами. Це болгарська. І це колосальне розходження, дуже велика дивергенція. Так? Одна мова пішла в бік полонізації, друга – болгаризації. Білоруська, на мій погляд, збереглася найбільш автентично. Так мені здається. Я так собі уявляю, що вона найбільш має, вона має якусь найбільшу енергетику. Вона має мінімальну дистанцію між словом і предметом, між словом і тим, що воно означає. І це для поезії, на мій погляд, ну, це колосально важливо. Набагато легше, ну, набагато краще писати поезію саме такою мовою, ніж мовою, яка опосередкована великими пластами культури. От для російської мови це колосальна проблема, тому що вона вся занадто вже описана, переписана і нашаровано це все. Дуже важко пробитися до автентики. Ну, але це мої такі абстрактні міркування. Я тільки хотів просто підкреслити, що ви, друзі, маєте багато речей, яких, ну, можливо, недостатньо цінуєте. Кривенський. Я б хотіла ще тут сказати пару слов, знову перейти на той рівень, який мені відповідне. Ось у гэтым нумары апошнім нашага альманаху ёсць дві вельмі цікавых рэчы, прысвечаныя стану беларускай мовы. Увогуле, вот тут якбы вымалюваецца такая карціна досыць прыгожая, да, якбы ціхая, мірная. Мы нават ужо Расію збіраємося переводити на білоруську мову. А я б хотіла звернути увагу тих, хто буде читати цей альманах, на два тексти. Один текст, це от ми, якби Ігор тут казав, що ми розуміємо польську, ми до білорусько-українського діалогу в цьому номері долучили польських авторів. І нам написав матеріал, були посол Польщі у Білорусі, пан Лєшак Шарепка. І він якраз аналізує
погляд якби звонку, стан беларускай мовы. І я хочу вам сказаць, што, канешне, яго ацэнка несуцяшальная пры ўсёй дыпламатычнай сваёй там акуратнасці, пры тым, што ён не хоча нікога пакрыўдзіць, але ён ясна дае паняць, што яму здаецца, што беларусы самі сваю мову не цэняць і перспектывы гэтай мовы вельмі і вельмі ніякія. А другі тэкст, на які я хацела б звярнуць вашу ўвагу, гэта прачытайце, я не буду гаварыць пра яго аргументацыю, але гэта цікава. А другі тэкст, які я хацела звярнуць вашу ўвагу, гэта абсалютна геніальны раман польскага пісьменніка Ігнацыя Карповіча «Сонька». Ён маленькі, 4 аўтарскіх лісты. Да слова, я пазнаёмілася з гэтым раманам, дзякуючы таму, што прымала ўдзел у кніжковым арсенале, і мене запросили взяти участь в презентації у цього романа «Сонька». І там я і прочитала його вперше. Роман геніальний абсолютно. Там шмат пластов, але є і пласт от гэты лёсу беларускай мовы, тому што аўтар гэтага роману і галоўны герой паходзіць з Падляшча, з беларускай вёскі. І вось ён апісвае гэты працэс, як ва ўмовах глабалізацыі, да, тое, што ў нас тут русіфікацыя, у іх там паланізацыя, як чалавек губляе сваю мову. І калі можна, гэта вельмі коротко, на одну хвіліну, я вам просто хацела б зачытаць невялічкі урывак пра тое, як аўтар і галоўны герой, ён гаворыць з вельмі старой жанчынай, якая жыве на Падляшу і інакш, як па-беларуску, гаварыць не можа, а ён ужо стаў палякам. І вось ён гаворыць з гэтай жанчынай і пры гэтым рассуждае пра мову. Ну от глядзіце. А пераклалі мы гэты раман на рускую мову. От менавіта для таго, каб, разумееце, от хто чытае па-беларуску, да, і хто разумее праблему беларускай мовы і стан беларускай мовы, ён как бы і так прачытае яго. А мы хацелі б, каб гэты раман прачыталі тыя, хто ўжо па-беларуску не чытае. А ездзячы з прэзентацыямі нашага альманаха па ўсёй краіне, мы сутыкаемся з тым, што па-беларуску не чытаюць. Не чытаюць старыя, не чытае сярэднія, як бы людзі сярэдняга ўзросту, і не чытае моладзь па розных прычынах, але гэта так. І вось чаму мы гэты раман пераклалі менавіта на рускую мову. З вашага дазволу я прачытаю трошачкі, вельмі трошачкі невялікі ўрывак. Он впервые обратился к Соне не по-польски, а по-простому, так называли этот язык, по-нашему. Он сам не знал, белорусский ли это или какой-то диалект русского, а может польского, какая-то тросянка, некая аберрация историческая или эмоциональная. Что за племя бесславимое, попираемое всеми учебниками, что за нация без истории? На этом языке говорили его дети, деды, родители, и он сам, пока не забыл все, чтобы прожить жизнь без унижений из-за языка. Ах, первый язык, социальное молоко, гордость без награды, стыд без вины. Сначала язык забыли родители, потому что переехали в центр воеводства Белосток. Им надо было работать, а работать могли только по-польски. Да и жили-то они в Польше, поэтому не забывали, что язык нужно попросту забыть. Если бы забыли забыть, тут же стали бы кацапами, и пришлось бы уже забыть о друзьях, работе, новой лучшей жизни в обновленном лучшем отечестве и о какой бы то ни было карьере. А кто может себе позволить от нее отказаться после ужасных нищеты и несправедливости? Игнаций быстро понял, если он хочет иметь друзей в дворе и в школе, нельзя говорить так, как говорят бабушка и дедушка. Если будет говорить так, то друзья будут возраста бабушки и дедушки, а такие уже не лазают по деревьям и не стреляют из рогаток в котов, и не дергают девочек за косички с бантиками на кончиках. Ну вот, невеличкий такой урывок. Дякую, Наталка. Пригожий пессимистичный внесок как бы у нашу с большего оптимистичную размову. Ну, але вот можете себе уявить при всей ассимиляции Белосточины, там вот как бы два наиболее популярных польских письменника, Игнаций Карпович и Катерина Бонда, два белостоцкие белорусы, которые
ну, креольские, вот как Андрей, как бы пишет, пишут свои креольские романы, и ими зачитывается вся Польша. Это страшно пригоже. Ну, популярных польских письменников украинских. Да, да, да. Ось, насамреч, якби, ну, пригожої країни, пригожий регіон, якби не слухайте Наталку, вона просто песимістка така глибока. Я думаю, що ми підходимо до того прекрасного моменту, коли все переміщається в кулуари, це значить, що ми обвіщаємо не розходження, а можливість докрануться до живого класика, якби от у таким броуновським руху. Коли ласка, може хто ще? Ні, ліпш не будемо ризикувати, якби, і оптимістично скінчимо нашу зустрічу. Завтра у амбасаді, що ще? Завтра Микола буде вандрувати по різних білоруських медіях, зустрікатися там у певний момент, його можна буде знайти у книгарні Логвіну. Все. А, ну і ми придумали наступну публічну кампанію, яка крихо іронічно зветься «Європа близько», «Europe is coming». Тобто наступний год, якби, ми будемо обмірковувати, що нам робити з Європою.